Ще одна політична сила готова формувати нову владу в Україні. Для цього спеціально створили партію. Хто війшов до її складу та які ідеї сповідує нова політична сила, дивіться далі. Форум розвитку України, який зібрав більше 150 активних громадян зі всіх областей, відбувся в Києві. Учасники зустрічі зазначили, діюча влада не показує шляхи вирішення конфлікту в державі, тому українцям потрібні нові політичні обличчя. Так, члени засідання створили партію розвитку України. Ми пропонуємо альтернативу федералізму через посилення територіальних громад. Що стосується мови, ми за єдину державну українську мову, але з правом офіційного статусу для інших мов за рішенням територіальних громад або регіонів. На Тернопільщині партія розвитку України саме формується. Днями відбудеться її обласний з'їзд. Далі політична сила збере своїх представників у районах. На Тернопільщині команда партії розвитку України – це люди, які ніколи не брали участь у політиці, але вони є успішні бізнесмени, успішні управлінці, працівники виконавчих органів влади. Також це представники різних політичних сил, який дістав просто культ вождя в їхніх партіях, яких дістала корупція і безладдя в нашій країні. Любий прояв вождізму все рівно відправляє нас в сторону корупції, тому що одна людина вирішує за всіх. Партія розвитку України – це не вождівська партія. Новостворена партія підтримує децентралізацію влади і передачу її в регіональні осередки. Та першочерговим завданням вважає припинення військового конфлікту в країні шляхом переговорів.